І детальніше про військову службу росіян у лавах Збройних сил України, про роботу партизан на окупованих територіях і про ракетний потенціал РФ поговоримо з Андрієм Юсовим, представником прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, щойно ми показали матеріал про батальйон «Сибір», який складається з росіян, які воліють боротися проти путінського режиму. А як охоче і наскільки масово громадяни РФ доєднуються до лав Збройних сил України? Так, насамперед слід зауважити, що мова йде про добровольців. Тобто це громадяни Російської Федерації, різних національностей і представники різних народів, які знаходяться за кордоном переважно, в багатьох куточках світу, які виявляють бажання взяти до рук зброю для того, щоб боротись проти путінського режиму і також допомагати захищати Україну і звільняти від путінських російських загарбників. Росія іще з часів Російської імперії, сьогоднішня Росія, як і Радянський Союз, залишається тюрмою народів. І на території так званої Російської Федерації залишаються десятки поневолених народів, проти яких реалізуються існуючим режимом і лінгвоцити, етноцити, буквально стирання пам'яті, формування з них ось тих самих зомбі, зет-зомбі, які пізніше можуть виконувати, не обдумуючи будь-які злочинні накази режиму і рашистів. Тому так, є окремі свідомі громадяни, їх чимало, які хочуть зброю в руках, тому що інших методів, інших інструментів путінський режим на Росії просто не залишає, захищати і свої домівки, свої права, і також Україну від російських загарбників. Бажаючих набагато більше, ніж зараз було показано в сюжеті, але питання логістики, питання безпеки, звичайно, питання ретельної перевірки, і це все займає чимало часу. Ну от дійсно реальність полягає в тому, що таких добровольців потрібно ретельно перевіряти. У відкритих джерелах навіть можна знайти було термін такої перевірки до року. Про це, зокрема, пише видання Bloomberg. А чому так довго? І наскільки ретельно перевіряють кандидатів? Ну і хочеться спитати, а чи були випадки, коли вдавалося, ну скажімо, виявляти агентів Кремля? Терміни ми не коментуємо. До року це все ж таки, мабуть, така занадто гіперболізована цифра. Але так, перевірка, звичайно, багаторівнева і дуже ретельна. І найкращі фахівці з питань внутрішньої безпеки і подібних питань працюють над тим, щоб жоден російський агент не був в такий спосіб, не отримав доступ до українських сил безпеки і оборони. І так, випадки виявлення були. І, звичайно, російські спецслужби продовжують свою підривну роботу, і в тому числі в цьому напрямку, це не секрет, тому це питання надзвичайно серйозно відпрацьовується. І, скажімо так, що були успішно виявлені, і робота в цьому напрямку триває. І ще один напрямок діяльності, а наскільки я розумію, це комунікація з партизанами на території ворога. Це робить РФ, ми знаємо точно, що Росія роками створювала агентурну мережу тут, але це робимо і ми. У нас широка підтримка взагалі на території РФ? На території РФ, якщо говорити про опозиційні настрої, є різні верстви, різні групи. В принципі, це утворення, воно просякнуто різного роду конфліктами внутрішніми, релігійними, етнічними, національними. І так багато з людей, які хочуть повалення режиму Путіна, які хочуть добра для власної ж території, які засуджують геноцидну війну проти України, розуміють, що інших методів боротьби, окрім як збройної боротьби, окрім як взаємодії з, зокрема, українськими силами безпеки і оборони, у них просто не залишається. І, звичайно, на території РФ формуються і працюють такі групи, і, зокрема, українські сили безпеки і оборони, українська розвідка активно з такими групами взаємодіє. І це абсолютно нормальний процес. Ми захищаємо власну державу від російської агресії, а вони захищають власне бачення іншої своєї батьківщини після режиму Путіна. І от, не знаю, чи можна сказати, що такі особи, так, такі люди, але тим не менше інформація була в відкритому доступі про те, що партизани виявили у російському Челябінську новий завод з виробництва ракети. Навіть повідомили його координати і розказали, що підприємство зараз стрімко розширюється. І я вже переходжу до іншої теми. Як ви розумієте, якщо це правда і РФ пришвидшила накопичування ракет, якого розвитку подій можна чекати?
чи то буде атака на енергетичну інфраструктуру, як торік? Ну, насамперед, стосовно виробництва, це не статичний процес, і ворог намагається убезпечувати себе, розсереджувати виробництво, в тому числі і такі складні виробництва, як ракетні озброєння. Оскільки попередні бази добре відомі також і Україні, українським спецслужбам, вони намагаються убезпечувати себе також. І логістичні ланцюжки переміщувати, маскувати, створювати нові об'єкти. Так, у ворога залишається потенціал до виробництва нових ракетних озброєнь. Це не секрет. І вони підвищили його порівняно із початком повномасштабного вторгнення, але це не означає, що вони можуть повернутися найближчим часом до ракетних запасів показників до 24 лютого 2022 року. Тим не менше, це загроза, вона зберігається, і це вона достатньо серйозна. Тому так, думати, що ракетні терористичні атаки Російської Федерації цієї зими проти української інфраструктури, енергетичної інфраструктури, зокрема, припиняться, ну, було би марними сподіваннями. Це означає, що Україна готується, і готуються наші сили протиповітряної, протиракетної оборони, повітряні сили, і, власне, весь сектор безпеки і оборони України. Угу. Трохи лоскоче нерви той факт, що якраз от ми з вами розмовляємо, а майже пів країни червона, тобто ракетна, повітряна тривога, перепрошую. І тим не менше, продовжимо. Рік тому перший масований обстріл відбувся, як ми всі пам'ятаємо, 10 жовтня. В його річницю, а ми знаємо, Путін любить річниці і так далі, обстрілів тим не менше не було. Ну, принаймні, такого масштабного на всю країну. Чи може це означати, що росіяни зараз взяли до уваги там свій минулорічний невдалий досвід, ну і тепер готуються завдати якогось більш такого виваженого, навіть сказати би витонченого, але масованого удару? Ну, це пов'язано не лише із цим. Минулого року, зокрема, Суровікін, власне, бездумно, часто безконтрольно використовував ракетні запаси, не рахуючи, власне, їх. Різного роду ракети летіли по Україні. Ми пам'ятаємо, були запуски понад 100-120 ракет за один удар зараз по країні. І попри такі масовані ракетні удари, бажаного ефекту ворог не отримав. І навпаки, виснажив свої ракетні запаси. І це бачимо не лише ми, це бачать і світ, і міжнародні партнери. А це означає, що Росія в цьому плані стала слабшою, більш вразливою по інших напрямках. І говорити про те, що вона може комусь загрожувати тепер в цьому виді озброєнь, якщо вона навіть в війні проти України фактично виснажила значною мірою свої ракетні запаси, ну, не доводиться. Але ворог залишається небезпечним. І так, якщо ми бачимо паузу з використання ракетних озброєнь, паузу ракетних ударів, то відбувається накопичення. І це накопичення рано чи пізно буде використано, і цей ресурс, арсенал буде використаний. Небезпека залишається. Це означає, що кожна повітряна тривога, вона серйозна, і ставитись до неї треба серйозно. І, звичайно, військовим оборонцям, і насамперед, цивільним, це справді серйозно, на це треба зважати. Угу. Пане Андрію, ми знаємо, що одним із основних партнерів Росії у військово-технічному співробітництві є Іран. На вашу думку, чи зазнала військово-технічна співпраця Москви і Тегерану змін у зв'язку з ситуацією навколо Ізраїля і збільшенням присутності, зокрема, США в регіоні? Безумовно, ми уважно стежимо за цією ситуацією і за співпрацею в цьому напрямку. Але наразі можемо констатувати, що останнім часом кількість використаних ворогом шахедів зменшилася. Це просто факт. Але за ситуацією, звичайно, уважно стежимо. Пане Андрію, дуже дякую за ваш час і за вашу роботу, і, звісно, за цю розмову. Я нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України. Дякую ще раз. На все добре.